На турніри пам'яті героїв Круз з кульової стрільби змагаються учасники з різної рівні підготовки. Розповідає голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. Спортсмени, які займаються в спортивних школах, серед них є чемпіони України багаторазові, рекордсмени України, чемпіони Європи, призери, чемпіони світу, члени збірної команди України. Спортсмени виконують дві вправи, додає Петро Бардецький. Вправа 3 пробних, 5 залікових, сидячи з опорою на стіл. І також інша вправа, яка виконується на всіх чемпіонатах України, Європи і світу, які приймають участь спортсмени, які займаються регулярно в спортивних школах, це стрільба по рухомій мішені з гвинтівки з оптичним прицілом, 40 залікових пострілів. Мати спорту України, багаторазова чемпіонка Європи Кристіна Гілевич розповідає, спорт подарував їй багато можливостей. У нас весь час поїзди, а мені дуже подобається змагатись. Ну, я виїжджаю на змагання, перевіряю себе. В мене може тільки на найважливіші змагання, то може булавочку вчепити, ну, щоб не зглазили, як кажуть. Дівчина каже, хоче здобути перемогу на чемпіонаті світу. Такі найважливіші змагання за цей рік – це в мене буде чемпіонат світу, він буде проходити в Франції. Окрім професіоналів, змагаються аматори. Анастасія Тадевщук на таких змаганнях перша. Я коли прийшла, мені спочатку було страшно, але в мене почало виходитися, і я думаю, що так, мені це підходить, і я буду цим займатися. Тренер команди «Шепетівка» Олександр Мельник розповідає, на ці змагання привіз 16 своїх вихованців. Ми знали, що це з минулого року про ці змагання. Ми минулого року були бронзовими призерами на даних змаганнях, але ну, враховуючи кількість конкуренції, цього року буде важче. Учаснику змагань Олександру Вутюку 15 років. Хлопець хоче стати військовим. Впевнений, кульова стрільба йому в цьому допоможе. Мені подобається те, що можна розвивати в собі нові якості. Ми готуємося в школі в себе, тренуємося кожен день, щоб досягати нових результатів. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.